Поряд із синьо-жовтим стягом – традиційні кольори криворізького прапора. Від учора поряд з ними – біло-синій стяг. У такий спосіб представники єврейської громади нашого міста і інші небайдужі криворіжці продемонстрували підтримку народу Ізраїлю. Мова Україна намного чувствительна, ніж інших, із-за відбувається в останні півтора року, за потери так много людей, ни мирные людей, ни невиновные люди, ни армии, ни какое-то сопротивление. Мы пожили Буча, и Ижум, и Ирпен, и наш фронт тут Херсонский направление. Мы понимаем, что это значит ранить мирные жители. А тут вообще і без війни. Учасники акції висловили побажання найскорішої перемоги двом великим народам – українському та єврейському. Ми хочемо, щоб люди поняли, що Україна і Ізраїль – ми в одній лодці. І, к сожалению, ми переживаємо тяжкі дні. Все вместе. Общественность, украинский бизнес, наш президент, он тоже с нами и тоже переживает эти потери сегодняшней Украины и Израиля. Олег Хендриксон, Артем Кравченко. Цей день.